категорія спінінг. Переможці. Перше місце – Літвиченко Віталій з вагою 828 грам. Друге місце в нас зайняв Кухар Анатолій 719 грам. І це ж було, він же ж і Кухар Анатолій в нас зайняв номінацію Big Fish. Зловлена була щучка 701 грам. І третє місце на зайняв Петрівський Ігор з вагою 513 грам. По дисципліні поплавок. Перше місце – той же самий Літвиченко Віталій з вагою 2 кілограма 243 грама. В нього ж була і номінація Big Fish. Друге місце в нас зайняв Стефанишин Володимир з вагою 1 кілограм 412 грам. І третє місце Хирінков Владислав. Вага 1 кілограм 70 грам.